Цього року був збалансований дуже чемпіонат. Він був цікавий і був рівний, багато дуже рівних команд і виконавців підібралося. І до останнього майже туру всі очікували, хто стане чемпіонами в кожній своїй лізі. І це приємно. Це означає, що рівень футзалу на Рівщині зростає, що команди формуються вже сильними виконавцями, сильними футзалістами. І приємно, що це все робиться довкола асоціації, ми як асоціація, представники асоціації, організовуємо процес, організовуємо правильно, мабуть, що, тому що цього року в нас відбулися зміни і в президії наші, ми ввели таку посаду, як генеральний менеджер, ним став, його обрали Богдан Романович Мельник. Я задоволений, що саме Богдан прийшов з новими ідеями і рівень футзалу зріс на Львівщині, і це приймало на всіх площадках, і ви спостерігали. Сподіваємося на ще кращий рівень суддівства, оскільки школа молодого арбітра дає гарних професійних виконавців. І сподіваємося, що буде більш масовий цей чемпіонат, і більш структуровано буде, скажімо, Гранд Ліга, Перша Ліга, Друга Ліга. Вони будуть більш професійні і більш зручні команд в бізнес-лігу. У нас є попередні домовленості, є вже попередні оплати, відповідно є і резервації. Ну, шкода, що у Львові немає багато майданчиків, тільки все в планах, але сподіваємося, що всі майданчики будуть найкраще, будуть нас. Цього року я сподіваюся, що три наші команди, які з'явилися на Кубок України, вони зможуть активно підтримати розвиток футзалу Львівщини, і переможці власне наших змагань, вони будуть імплементовані в загальну українську систему змагань. Якщо говорити про арбітраж, він завжди визиває гаму емоцій у всіх учасників. Що стосується конкретно цього літнього чемпіонату, то він пройшов на належному рівні, що стосується арбітражу. А якщо оцінювати роботу і перспективу комітету арбітражу Асоціації футзалу Львівщини, то за останні 2 роки ми зробили достатньо великий поступ вперед. У нас чисельна когорта арбітрів, серед яких є і багато досвідчених, і влилося ряд молоді. Ми працюємо над тим, щоб уніфікувати для всіх однакові підходи до правил гри. Багато працюємо над методичною роботою, і я думаю, що з часом ми будемо рухатися тільки в кращу сторону. Ми постійно практикуємо наради за участю усіх представників і гравців, запрошуємо усіх, і всі тенденції, всі сучасні речі, які потребують удосконалення арбітражу, доводимо до відома. Раді бачити усіх, щоб наші змагання проходили якомога якісніше і з більшим спортивним азартом для всіх, було менше, скажімо так, позаспортивних обговорень, а більше емоцій від самого футзалу. Великих травм того разу, слава Богу, не було, але весь час була якась робота, з якою ми справлялися. Допомога надається відразу на полі. Чим швидше надається допомога, тим краще для подальшої там реабілітації, лікування спортсмена. На цей турнір зібралися 2 командами, об'єдналися з Укрполімером, в принципі, усилилися, зібралися, нормально підготувалися. Розраховували, що будемо грати проти команди Грандліги, коли побачили жеребйовку, і, в принципі, налаштовувалися так сильно в атаку не лізти від захисту, от, дожили до пенальті 2 рази, і, в принципі, один раз перемогли, другий раз програли по пенальті, але це лотерея, от зараз фінал виграли також лотерея. Дуже цікаво, це для команд нижчого рівня, вони можуть себе зарекомендувати, подивитися, наприклад, ми будемо, можливо, себе пробувати зимою вже в Грандлізі, тому що ми побачили, ми нічим не слабіші, ніж команди Грандліги на цьому турнірі. Загалом чемпіонат був непоганий, мені сподобався, так як і нашій команді. На жаль, нам не вдалося перемогти, тому що в нас був сильний конкурент в першій лізі, це Галицька Здоба, який ми поступилися. І ще зі Здвигом ми зіграли нічю, тому так не вийшло, але враження хороші. Сьогодні варили борщ для асоціації футзалу Львівщини. Зварили 70 літрів. Наші молоді спортсмени, як то кажуть, після таких великих тренувань, змагань, вже з'їли десь в районі 50, на залишку десь 10-15 літрів борщу залишилось. Чесно сказати, дуже приємно було дивитися їхню гру. Ми також, як то кажуть, вболіваємо за них, підтримуємо їх. А саме більше приємно, це коли вони вже повністю все закінчили, отримали нагороди, отримали відзнаки.
і повноцінно прийшли до нас зі своїм переривом, покуштували, деякі куштували по два, по три рази. І сказати зі сторони кулінарії – це дуже приємно.